До 25 серпня МОЗ обіцяє підписати договір з міжнародними організаціями, які постачатимуть ліки недужим із рідкісними захворюваннями. Профільний міністр Олександр Квіташвілі заявив, сьогодні-завтра у Київ прибувають фахівці з Нью-Йорка, які розроблятимуть договір між міністерством ООН та британською агенцією Crown Agents. Вони напряму постачатимуть життєво необхідні препарати за сімома найбільш проблемними програмами. Це ліки хворим на СНІД, туберкульоз, онкологію, вірусний гепатит, гемофілію та інші рідкісні захворювання. Таким же чином закуповуватимуть і вакцини. У міністерстві вірять, іноземці зможуть постачати ліки напряму, без тяганини та посередників. А тяжкохворі українці забудуть, що таке дефіцит. Водночас бюджет зможе економити гроші, адже ліки купуватимуть без посередників. Для недужих це поки обіцянки. У Запоріжжі померла 13-річна дівчинка, недужа на муковісцидоз. Лікування цієї хвороби коштує до 20 тисяч на місяць, тому медикаменти має надавати держава. Дитина розуміла, що не мала шансів, однак сама ходила оббивати пороги чиновників, таких як вона у місті 43 людини. Через тяганину і стендерами необхідних препаратів у Запоріжжі немає. Коли у нас є ситуація, що по нескольким областям є дефіцит, то мы работаем с другими областями, где есть запасы, и всегда перекрываем, так, к сожалению, вручную, вот так перекрываем те нужды, которые появляются. Я, к сожалению, этого не слышал, но обязательно уточню, почему так получилось. Більше про цю трагедію дивіться у вечірньому випуску «Фактів». Також на сьогоднішній прес-конференції Олександр Квіташвілі дав надію українським онкохворим дітям. Кабмін виділив 500 мільйонів гривень на добудову нового корпусу Охматдиту. Цих грошей має вистачити на завершення монтажних і будівельних робіт та проведення комунікацій. Обладнання купуватимуть за японські кошти. Нагадаю, новий корпус Охматдиту почали будувати при Миколі Азарові. Однак 2 роки тому будівництво заморозило, бо закінчились гроші. Тепер на об'єкті щодня працюватимуть по 500 людей. Будівництво хочуть закінчити до настання холодів, потім перейдуть усередину. Новий корпус обіцяють у міністерстві відкриють 2016 року.